Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Чотири народних депутати України – це Дмитро Добродомов, це Олег Мусій, це Богдан Матківський, я Андрій Тонишек, створили політичну силу «Народний контроль». Зважаючи, що громадська організація розросталась, приїжджала з інших областей країни, приймали з досвідом і просили дозволу відкрити такі ж самі філії в інших областях. Для того, щоб ми жили достойно, треба перше – міняти політиків і міняти знизу. Я елементарний приклад приведу. В під'їзді. Нам вже давно там ніхто не прибирає, так? Що ми робимо? Прибирають мешканці під'їзду. По одному, не надіючись на когось. Спільно. Так от як ми спільно наведемо порядок в своєму під'їзді, в своєму будинку, тоді ми зможемо говорити, що ми десь зможемо наводити порядок і в своєму місті, і в своєму суспільстві. Люди зверталися це і по військовому зборі, про відміну військового збору, і про пенсії. Зацікавило ви їх, знаєте, те, що будуть зменшені податки, податкове навантаження. Питалися, яким чином буде народний контроль боротися з корупцією. Розказав, що це будуть і прозоре призначення на керівні посади через конкурси, а не через знайомства. Це і прозоре проводження тендерів, це і прозоре формування бюджету, що формування бюджету повинно і буде відбуватися, якщо виграє наша команда, не зверху вниз, а знизу вверх. Багато інших питань. З корупцією треба постійно боротися. Зранку до вечора, поки не засне. І навіть весні треба боротися. Тому що країна настільки корумпована, що просто всюди корупція. Ми не можемо стояти осторонь. Звичайно, нас турбує подальша доля країни. І такі зустрічі з депутатами дають можливість нам задати ті питання, які найболючіші для нас. Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.